Характерник представляє вашій увазі оповідання Говарда Лавкрафта «Селефаїс». У сні Куранес побачив місто в долині. Понад ним морське узбережжя, засніжену вершину, що височіла над морем. Яскраво розписані галери, що випливали з гавані у бік віддалених країв. Туди, де море зустрічається з небом. Також у сні він дістав ім'я Куранес, а коли прокидався, називали його іншим ім'ям. Можливо, для нього було природнім наснити нове ім'я, оскільки він був останнім зі свого роду, самотнім серед байдужих численних мешканців Лондона. Тому небагато було тих, хто розмовляв з ним і нагадував, ким він був. Його гроші та землі були розтрачені. Його не хвилювало те, як до нього ставилися люди. Він надавав перевагу снам і любив їх описувати. Багато хто сміявся з того, що він писав. Тому за деякий час він почав писати суто для себе, а потім взагалі перестав писати. Що дужче він віддалявся з навколишнього світу, то прекраснішими ставали його сни. Було б марною справою викладати їх на папері. Куранес не був прихильником сучасності і не мислив так, як це робили інші письменники. Вони ж намагалися здерти з життя його шати, прикрашені міфами, і показати голу огидність, себто брудну реальність. Лише Куранес прагнув краси. Коли ні правді, ні досвіду не вдалося її проявити, він почав шукати її в ілюзіях і фантазіях, та знайшов її на самому порозі, серед туманних спогадів з дитячих казок і снів. Небагато є таких, хто знає, які чудеса відкриті для них у історіях і видіннях їхньої юності. Коли ж ми діти, ми слухаємо і мріємо. Ми думаємо напівсформованими думками. А в зрілості намагаємося згадати. Нам нудно. Нас отруює прозаїчність життя. Але дехто з нас пробуджується вночі від сну з дивними ілюзіями про пагорби і сади неіснуючої краси, про фонтани, що цвірчать під сонцем, про золоті скелі, що височать над морями, про долини, що простягаються до сонних міст з бронзи й каменю, та про вигаданих героїв на білих конях, що їдуть уздовж густих лісів. В такі миті ми розуміємо, що повернулися через ворота із слонової кості назад – у світ див, що належав нам до того, як ми стали мудрими і нещасними. У світ свого дитинства Куранес потрапив випадково. Йому наснився сон про дім, де він народився. Про великий кам'яний будинок, сповитий плющем. У ньому мешкали 13 поколінь його роду. Він сподівався, що зустріне смерть саме там. Ніч була місячною,
і він вислизнув у насичену пахощами літню ніч. Ішов садами, вниз терасами, повз великі дуби, що ростуть у парку, вздовж довгого білого шляху, що вів до селища. Селище здавалося давнім, наче його роз'їло так само, як і місяць, що звужувався на межі. Куранесу стало цікаво, що ховається у невеличких будинках із гостроверхими дахами – сон чи смерть? Вулиці були вкриті паростками високої трави. Ставні з обох боків були побиті чи широко розкриті і покриті павутинням. Куранес не барився. Він крокував впевнено, наче крокував до певної мети. Він не смів протистояти цьому поклику, боячись, що таким чином доведе, що ілюзія така сама, як і спонукання та очікування свідомого життя, що не мають нічого на меті. Далі він звернув на вузьку стежку, яка вела геть із головної вулиці, до каскаду скель, і доводила до кінця всіх речей, до провалля, безодні, де і все селище, і весь світ раптово переходили у беззвучну пустку вічності, де навіть небо було пустим і не освічувалося щербатим місяцем та пильними очима зірок. З довірою він швидко спускався у безодню, у вир, яким він вплив вниз, вниз, вниз. Повз темряву, відсутність форми, небачені сни, ледь сяючі сфери, що могли б бути частково баченими снами, і крилаті істоти, що наче висміювали мрійників усіх світів. Далі ущелина відкрила перед ним темряву. Він побачив місто у долині, що яскраво майоріло на обрії, далеко внизу, на фоні моря та неба. А біля його узбережжя височила гора, вкрита снігом. Куранес прокинувся якраз тоді, коли оглядав місто. Однак він з першого погляду був впевнений, що це і є Селефаїс в долині От-Наргай, біля підніжжя Танаріських гір, де його дух провів цілу вічність довжиною з годину одного літнього пополудня, дуже давно, коли він втік від няні. Тоді теплий морський бриз його заколисав, коли він дивився на хмари, сидячи на верхівці скелі. Його дуже розізлило те, що його знайшли, розбудили і відвели додому. Бо як після пробудження, він хотів поплисти на золотій галері в ті чарівні краї, де море зустрічається з небом. Тепер він обурився настільки ж через те, що прокинувся, оскільки нарешті, через 40 довгих років, він віднайшов легендарне місто. Але через 3 ночі Куранес знову повернувся в Селефаїс. Як і до того, спочатку йому наснилося селище, що спало, чи померло. Безодня, через яку потрібно тихо проплисти. Потім знову з'явилася ущелина, і перед його очима постали сяючі мінарети. Він бачив граційні галери, що причалювали у синій гавані. Він спостерігав за тим,
як на горі Аран, на морському бризі, гойдалися Гінкго. Але цього разу сон не перервався. І він, наче на крилах, повільно наближався до трав'янистого боку пагорбу, доки його ноги не торкнулися нарешті землі, вкритої дерном. Він повернувся в долину От-Наргай і легендарний Селефаїс. Куранес спускався пагорбом, вкритим пахучими травами і яскравими квітами. Біля джерела Наракса, дерев'яним мостом, на якому він вирізав своє ім'я так багато років тому. Також через гомінливий гай, аж до великого кам'яного мосту, що біля міських воріт. Все було, як і в старі часи. Ні колір мармурових стін не вицвів, ні відполіровані бронзові статуї не потемніли. Куранес подумав, що не потрібно боятися, бо все йому тут було знайомим. Навіть вартові на захисних валах були ті ж, такими ж молодими, якими він їх запам'ятав. Коли він війшов у місто через бронзові ворота і вздовж доріг, вимощених оніксом, купці та наїзники на верблюдах вітали його так, наче він ніколи і не покидав місто. Так само було і в бірюзовому храмі Нат-Гортат, де монахи у вінках з орхідей сказали йому, що не існує такого поняття, як час у От-Наргаї, лише вічна молодість. Далі Куранес пішов на прогулянку вулицею Колон до стіни, спрямованої в бік моря. Там зібралися торговці та моряки, а також дивні люди з тих країв, де море зустрічається з небом. Там він затримався надовго, не відриваючи погляду від яскравої гавані, де брижі виблискували під невідомим сонцем, а галери з далеких країв легко ковзали по воді. Він також пильно вдивлявся на гору Аран, що по-царському височіла над берегом, на нижніх схилах якої гойдалися дерева, а біла верхівка торкалася небес. Більше за все, Куранес бажав подорожувати галерою до далеких місць, про які він чув багато дивовижних казок. Тому почав розшукувати капітана, який згодився взяти його на борт ще давно. Він знайшов цього чоловіка, Атіба, який сидів на тій самій скрині зі спеціями, що й до того. А Атіб, здавалося, навіть не здогадувався, скільки часу минуло. Потім обидвоє підпливли на човнах до галери і, віддаючи накази веслярам, почали відпливати в хвилясте Сиренське море, що веде до неба. Упродовж кількох днів вони ковзали зигзагами по воді, поки нарешті досягли горизонту, де море зустрічається з небом. Тут галера не зупинилася, а легко здійнялася в синє небо серед пухнастих хмар рожевого відтінку. А далеко під кілем Куранес міг бачити дивні землі та ріки та міста неперевершеної краси, що мляво розляглися під сонцем, яке, здавалося, ні відділялося, ні зникало. Нарешті Атіб повідомив, що подорож майже добігла кінця,
і скоро вони війдуть в гавань Саранії, міста рожевих мармурових хмар, збудованого на ефірному узбережжі, де у небо дме західний вітер. Але як тільки стало видно найвищу різьблену вежу міста, пролунав якийсь звук, і Куранес прокинувся в своїй мансарді в Лондоні. Упродовж довгих місяців Куранес марно шукав чудове місто Салефаїс і галери, що пливуть небом. Його сни відносили його до багатьох чудових і нечуваних місць. Але ніхто з зустрічних не міг сказати, як знайти Отнаргай, що біля підніжжя Танаріських гір. Одної ночі він летів над темними горами, де ледь виднілися самотні вогники в таборах, розкидані на великій відстані одне від одного. І дивні, неохайні зграї, що озивалися дзвіночками, в які дзвонили їх ватажки. А у найвіддаленішій частині горбистої країни, настільки далекій, що лише небагатьом вдалося її побачити, він знайшов страшенно стару стіну, чи то кам'яну мостову, що звивалася зигзагом через пасма гір та долин. Настільки велетенськими вони були, що важко повірити в те, що вони були викладені людськими руками, і настільки довгі, що кінця краю не видно. За тією стіною, коли лише почало сіріти, він увійшов в країну чудернацьких садів і вишневих дерев. А коли зійшло сонце, він побачив таку красу червоних і білих квітів, зеленого листя та галявин, білих стежок, кришталевих струмків, блакитних озерець, вирізблених мостів, пагод з червоними дахами, що він на мить і забув начисто про Салефаїс. Але він знову про нього згадав, коли спускався білою стежкою до пагоди з червоним дахом. Він мав намір розпитати людей про цю країну, але виявилось, що там їх немає. Є лише птахи, і бджоли, і метелики. Іншої ночі Куранес підіймався вологими, кам'яними, спіральними, нескінченними сходами. І ними прийшов до вікна пашти, що виходило на велику рівнину і річку, на яку падало місячне сяйво. У тихому місті, що простягалося від берега річки, йому здавалося, що він осягнув уже знайомі йому замальовки й плани. Він би спустився і розпитав би про те, як потрапити до Отнаргай, якби не грізна ранкова зоря, що виринала ззадалей, з-за горизонту, виводячи на світло руїни та старовинність міста, застій річки, вкритої очеретом, і смерть, що почала кружляти над цими краями з тих часів, коли король Кенератоліс повернувся додому з війни і потерпів від помсти богів. Отже, Куранес шукав чудове місто Салефаїс та галери, що відпливають до Саранії просто в небо. Та дарма. Однак він тим часом споглядав багато чудес на своєму шляху, а одного разу ледве зміг втекти від найвеличнішого з жерців. Його неможливо описати. Обличчя йому закриває жовта шовкова маска.
а живе він сам-самісінький, у кам'яному монастирі, в холодному пустельному плато долини Ленг. З часом його почали дратувати безрадісні дні, і він почав вживати наркотичні засоби, щоб збільшити тривалість сну. Значною мірою на його стан впливав гашиш, одного разу відіславши його в ту частину Всесвіту, де не існує форми, лише сяючі гази, що знають таємниці буття. А фіолетовий газ розповів йому, що ця частина Всесвіту знаходиться за межами вічності. Газу не було відомо нічого про планети та організми до того, але він ідентифікував Куранеса як одну з форм вічності, що є матеріальною, має енергію і підпорядковується силі тяжіння. Куранеса тепер почало надто хвилювати повернення до всіяного мінаретами Селефаїсу, і він збільшив дозу наркотиків. Але зрештою в нього закінчилися кошти, і він більше не міг їх купувати. Тоді, одного літнього дня, він залишив свою мансарду і пішов блукати безцільно вулицями. Перейшов через міст і прямував туди, де будинків ставало все менше. Ось де справдилося видіння, і він зустрів рицарський кортеж з Селефаїсу, що забрав його туди назавжди. Лицарі були статними, на конях одягнені в сяючу броню, костюми герольдів з золотої тканини, що звеличували їх і привертали увагу. Їх було так багато, що Куранес сплутав їх з армією, але вони прийшли з миром, оскільки Отнаргай був витвором саме його уяви. Його було обрано головним божеством на всю вічність. Вони подарували Куранесу коня і поставили його на чолі кавалькади. І поїхали всі разом через низини Суррей вперед, у рідні краї Куранеса та його предків. Дивовижно, як вершники неслися галопом крізь час, де б вони не проїжджали, крізь які селища. У сутінках вони бачили лише такі будинки і селян, яких міг бачити ще Чосер, чи люди, що жили до нього. А інколи вони бачили лицарів верхи на конях у супроводі кількох васалів. Коли стемніло, вони почали їхати жвавіше і жвавіше. Здавалося, що вони летіли повітрям. Коли почало сіріти, вони натрапили на селище, яке Куранес бачив у дитинстві заселеним, а в вісні – сонним чи мертвим. Зараз воно оживало, і селяни, що встали о такій ранній порі, робили реверанси перед вершниками. Стукіт підків понісся разом з ним вниз по вулиці і припинився у проході, що веде до безодні снів. Куранес до того заходив у безодню лише вночі, і йому було страшенно цікаво, яка ж вона вдень. Отож, він з хвилюванням дивився, як колона наближається до неї. Коли вони наблизилися до безодні, десь з заходу вирвався золотий промінь і закрив пейзаж блискучими завісами. Безодня була вируючим хаосом рожевої і темно-синьої розкоші. Невидимі голоси тріумфуюче співали. Тим часом, як група лицарів граційно пливла вниз –
по блискучих хмарах і сріблястому промінні. Нарешті вершники спустилися вниз. Їх коні збивали копитами ефір так, наче вони рухалися золотою пустелею. А сяючі випари відділялися і давали ще більше блиску. Блиску міста Салефаїс, морського узбережжя, вкритої снігом верхівки гори, що височіла над морем, і строкатих галер, що відпливають з гавані у бік далеких країв, де море зустрічається з небом. Куранес став правителем долини От-Наргай та всіх сусідніх земель, що з'являлися йому у снах. У нього був двір і в Салефаїсі, і в оздобленні хмарами Сиренії. Він і досі там править, і буде правити там вічно, попри те, що під скелями в Інсмуті хвилі з насмішкою бавилися тілом волоцюги, який тинявся напівзалюдненим селищем на світанку. З насмішкою побавилися і винесли його на камені біля вкритих плющем башт Тревор, де помітно огрядний і дуже огидний, багатий пивний король насолоджується недавно придбаною атмосферою родового маєтку вимерлої шляхти. Кінець оповідання Говарда Лавкрафта «Салефаїс». Для вас читав характерник. Запис здійснено у жовтні 2021 року. Якщо вам подобаються мої аудіокниги, можете підписатися на канал із ними на YouTube.